керівника закладу настільки тривожить, яка буде назва лікарні, чи то буде центр госпітального округу, чи то буде лікарня інтенсивного лікування першого рівня. Скільки мене тривожить той факт, що на сьогоднішній день немає жодного чітко визначеного законодавчого документу. Та процедура визначення меж госпітальних округів – це наказ, який стосується пілотних регіонів. І зараз ми формуємо межі без гарантії, що завтра не вийде інший наказ. Тобто ми не розуміємо кінцевої моделі. Це одна сторона медалі. А друга сторона, що, власне кажучи, мене надзвичайно тривожить, це те, що в цьому проєкті прописано, що має створитись так звана госпітальна рада. Буде вона дорадчим органом, тобто рекомендаційний характер нести? Не буде, невідомо. Але вона буде, чи щось інше, тому що, ще раз повторюю, законодавчого підґрунтя чіткого визначення немає. Ми купуємо кота в мішку. Який спосіб буде фінансування, яка буде модель співпраці між лікарнею першого рівня і другого рівня? І скажу чесно, вчора на сайті Міністерства охорони здоров'я у зв'язку з цими подіями, що було, відбувається зараз у Вінниці, є лист, в якому прописано, що саме оця госпітальна рада буде визначати і маршрути пацієнтів, і оптимальний розподіл функцій закладів охорони здоров'я, перелік перспективних закладів охорони здоров'я, в які будуть вкладатися кошти, і багато інших нюансів. І що, враховуючи резонанс, який має тема госпітальних округів, мій регіон спільно з МОЗ вже підготували листи на регіони, у яких надаються роз'яснення щодо сфер відповідальності центральної регіональної влади в питанні госпітальних округів, а також надають доручення, які допоможуть зняти політичну соціальну напругу. Тобто, по великому рахунку, це є, власне кажучи, медична реформа з адміністративною реформою. І ще раз наголошую, мені все одно, як буде називатися лікарня. Головне, щоб як вона буде фінансуватися. І чи це фінансування потім по залишковому принципу не спричинить до того, що ми самі будемо ліквідовувати ті відділення, які в нас на сьогоднішній день працюють за принципами і вимогами, які вимагають госпітальний округ, центр госпітального округу. Оце єдине. І друге, що саме найбільше насторожує, мабуть, більше за все, що тут, м'яко кажучи, мають домовитися керівники закладів, хто яку функцію буде нести. Присутні в цьому залі депутати районної ради, скажіть мені, будь ласка, ми домовилися за 2016 рік за допомогою Цукілянської об'єднаної територіальної громади? Ми не домовилися. То про яке домовитися може йти мова? Ліквідувати ту громаду на громаду. Ви розумієте? Тобто йде мова про те, що доля закладів, вона в наших з вами руках, на місцях. Але чіткого механізму прописання, як вона має працювати, хто кому має підпорядковуватися, які функції, станом на сьогоднішній день немає. Да, згідно того з наказу 1008, ми дійсно повинні розширяти свої структури. Дійсно має бути збільшення функцій. Та й задаю питання тоді, для чого ми скорочували ліжковий фонд, якщо ми зараз маємо розширити з того, чого немає. Розумієте? Тобто, саме більша проблема – це в невизначеності, не в тому, як нас назвуть. Тому моя позиція така, що не можна затверджувати абсолютно ніякого поняття про центр госпітального округу до тих пір, поки Міністерство охорони здоров'я чи Мінспін регіон, бо мені все одно хто, чітко не пропише, з якого джерела, хто яким чином має фінансуватися і яка функція, на який заклад полягає. Бо тому, що той закон, який є, він є пілотним. І на сьогоднішній день практика показує, що в Вінниці це не є успішний проєкт. Це з одної сторони. З іншої сторони, Сокілянський район знаходиться на межі трьох областей. Якщо взяти структуру взагалі, хто куди йде, то в нас навіть на діагностичні обстеження їздять більше у Вінницю і Хмельницький, де комп'ютерна томографія коштує до 1000 гривень, ніж їздять в Чернівці. Якщо взяти з цієї точки зору,
то, звичайно, мало до керівництва обласної адміністрації бути зацікавлено, щоб пацієнти залишалися на території їхньої адміністративної одиниці. Відповідно, самі розумієте, де мав би бути центр. Це одна сторона. Інша сторона, якщо брати Хотинську районну лікарню, це мій рідний край. Я родилася в Хотині. Ніколи не скажу жодного поганого слова, але доступності для нас Сокирянського району немає. І саме цікавий нюанс, що ми зараз будемо виділяти додаткові кошти на покращення матеріально-технічної бази закладу, який по великому рахунку є того самого рівня, що ми. І третій нюанс, коли я тільки приступила на посаду, на якій я зараз знаходжуся, основне, скажімо, завдань головного лікаря є провести оцінку взагалі структури захворюваності. Так якщо взяти, то Сокирянський район дає найбільші показники оперативних втручань для обласних закладів по лор-хвороб. Тобто це означає, що в нас потрібно робити, мені все одно, хочете Кельниця, хочете Сокиряни, але саме оцю структуру лор-захворювань потрібно повертати сюди, а не забирати на Хотин. І дуже багато, це дуже велике. А ще така ситуація складна і пояснення немає. Функція санавіації. Ми інколи дитячі бригади чекаємо по 1,5-2 доби. І якщо вони будуть в Хотині, бо тому що згідно тому, як виступали, ще раз наголошу, надзвичайно різне пояснення зі сторони Міністерства охорони здоров'я і Мінрегіонбуду, що собою хто має представляти. Якби не це різне пояснення, то ніхто би абсолютно ніяких питань не піднімав. Якщо брати з цієї точки зору, то в лікарні інтенсивного лікування другого рівня будуть просто, да, дійсно, вони будуть від нас відрізнятися тільки наявністю там, кардіологічної, терміологічної допомоги. Але відповідно, якщо буде нормальне фінансування і економія коштів за рахунок скорочення функцій інших лікарень, таких як лікарні планового терапевтичного лікування. Бо якщо, наприклад, з тої самої Кельменецької районної ми зараз забираємо, наприклад, там, хірургію, екологію, то економія коштів буде суттєва. То якщо враховувати цей нюанс, то, звичайно, ми вже стаємо в нерівні конкуруючі умови. Бо до нас це обладнання і до нас, скажімо, ці відділення ну, не зовсім доступні. Тому я не хочу, моя особиста думка, це має бути рішення все-таки не нас на місцях, але просто все-таки, щоб зважливо відносилися. Особливо на фоні тих подій, які нам, того уроку, які нам дала децентралізація. І от те роздріблення, яке ми маємо на сьогоднішній день, що кожна громада хоче робити свій центр ФМСД, це йде тільки нам на мінус, на мою думку, бо ми втрачаємо потужність, зато маємо первинну медицину. А на рахунок реімбурсації, Юрій Миколаївич, я хочу сказати так. Нам по потребі на інсулін потрібно 1,4 млн, а нам субвенцію виділили 800 000. І так, да, я підтримую реімбурсацію. Я вважаю, що це один з найкращих методів надання допомоги на первинному рівні. Але при такому фінансуванні, яке ми маємо на сьогоднішній день, ми будемо мати лише погіршення. І тому на моє переконання, хоча я сама особисто молода людина, яка також була в багатьох країнах Європи, скажу, в Україні немає і не буде сімейної медицини. Бо тому що в нас є питома вага, велика питома вага сільського населення, якому поняття сімейної медицини недоступне. Тому я ще раз скажу, ми не повинні переводити ці збори на крики і казати, ніхто лікарні не закриває. Єдине, що має визначитися, як ця лікарня має фінансуватися і як вона має називатися. Про закриття закладу не йде мова. Йде мова про те, як корабель назвеш і які її перспективи розвитку.